Шановні гості, доброго вечора, Тернопіль! Вас вітає народний артист України Андрій Мацевко! І спеціально для вас, для наших прекрасних сьогоднішніх зелених молодят, які сьогодні одружилися, спеціально я для вас написав вітання. Ви знаєте, що якщо я привітаю, то ніхто в житті не розлучиться. Це весілля процвітає, як душа в потребі, а ви гарні молодята, як зорі на небі. Як зоря буде блищати, на землю сіяти, а зозуля у гайочку буде вам кувати. Як закує зозуленька з далекого краю, ти розвися у серденьку, чарівний розмаю. Розмай буде розвиватись, як душі співанка, під ногами хай стелиться тільки вишиванка. Вишиванка така гарна, як гай зелененький. Молода така красива, молодий чимненький. Така краса дуже вродлива в голові і в науці. Молодята, щоб не були ніколи в розлуці. Ця розлука не прийде у вашу хатину, а це щире привітання благословить вашу родину. Як буде благословляти, скине ніжного тепла. Ви сьогодні наймиліші, бажаю щастя, злагоди й добра. Нехай вас Бог благословляє, а радість де у майбуття. Артист народний вас вітає, бажає крепкого життя. Життя буде не тільки крепке, бо вас сьогодні Бог з'єднав, а від щирого серденька Жанника і Марту покохав. Нехай кохає, то не саме, весільна буйне вже гуде. Андрій Мацевко буде з вами, то вас ніхто не розведе. Дуже дякую. І перший хіт України для вас чарівна смерека. Чорна моя смерека, ой,
весілля, такого весілля точно в Тернополі не було і не буде. Дайте, будь ласка, вдалині за село. Щоб наша Марта ніколи не ходила від нашого чарівного чоловіка. Щоб його кохала все життя. А зараз буде трошки веселіше, щоб наші гості пущали жару. Такого жару. Українського! Давай жару, давай, Андрюха, давай!